Своє особисте життя Леонардо Ді Капріо воліє залишати у секреті. Тому, коли з'явилась інформація про його роман із Ріаною, Лео тримався неначе стійкий олов'яний солдатик. І на провокаційні питання журналістів не відповідав. Натомість Рірі це з часом набридло, тим паче, коли зайшла мова за весілля. І співачка заявила, що вони з Ді Капріо друзі, тож не треба робити із мухи слона. Хтось повірив словам артистки, хтось ні, але з часом інформація про стосунки зірок усе рідше стала з'являтись у ЗМІ. І тут, коли здавалось, що тему можна закривати, спливає новий скандал. І цього разу Леонардо не зміг змовчати. Інцидент почав набирати обертів після того, як французьке видання «Упс» оприлюднило інформацію про вагітність Ріани. І більш того, зазначило, що Ді Капріо не хоче визнавати майбутню дитину, тож його подрузі доведеться виховувати малюка самотужки. Ознайомившись із матеріалами, актор вибухнув від гніву. Він заперечив інформацію та вирішив покарати журналістів за наклеп. Лео звернувся до суду. У позові зазначено, що французьке видання не мало права лізти в його особисте життя і опублікувати подібну інформацію, а тому має заплатити за скоєне. 18 тисяч євро повністю компенсують моральні збитки, завдані Ді Капріо. А якщо ресурс не напише статтю спростування, то буде змушений сплатити іще 10 тисяч. Ріана у скандал поки не втручається. Добігла до кінця одна із численних судових справ, де фігурує Джастін Бібер. У Канаді завершилось слухання щодо інциденту, що стався минулого серпня, коли 21-річний скандаліст спровокував ДТП, а потім ще й накинувся на фотографа із кулаками. Співак, який не був присутній у судовій залі, може зітхнути із полегшенням. До тюрми він не потрапить. Оскільки Джастін повністю визнав свою провину, суд зобов'язав його лише сплатити штраф у $600 за необережне керування авто.